перемогти Мілан на Сан-Сіро. Судєйка помог нам. Асист дуже крутий вийшов, в один дотик. Ні гляня дав. Зараз в серії А скандал. Реф одразу звільнився після гри, заплакав. Мабуть, дуже круто тоді там. Нас два рази закривали вже фанати на стадіоні. Цього не може бути. Ну, може, бабушки, дідусі, діти, всі, всі вони люблять футбол. Максимально щасливий, що я тут. Ти знаєш, що у тебе кожен матч як останній. Друзі, усім привіт! Один із наших українських легіонерів у Європі дуже круто себе зарекомендував. У останньому поєдинку мова йде про Віктора Коваленка, який віддав переможний асист у поєдинку проти Мілана на Сан-Сіро. Це дуже круте і унікальне досягнення. Насправді, його команда перемогла, тому зараз ми зателефонуємо Віктору і спробуємо з ним поспілкуватися, запитати про цей поєдинок, тому що там багато цікавих тем. Друзі, ставте пальці вгору, якщо хочете, щоб ми частіше робили такі випуски. І не забувайте, що наші друзі з компанії «Парімач» підготували для вас нову круту акцію «Забий Ігорю Циганику та отримай 300 гривень фрібетами». Її деталі знайдете за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео. Перемогти Мілан на Сан-Сіро – це, знаєш, мабуть, мрія кожного футболіста. І реально таке досягнення дуже круте. Розкажи, як вам це вдалося взагалі? 2-1 на Сан-Сіро перемогти Мілан. Ну, в першу чергу, це, мені кажется, заслуга всієї команди, що до кінця грали, до кінця боролись, і где-то і судейка помог нам, гол не засчитала, а так в кінці, що повезло, що забили второй, і, можна сказати, відбились вже в самому кінці. Що говорив тренер ваш, Тіаго Мота? Людина, для якої перемога над Міланом – це особлива взагалі насолода, можна сказати, так? Тому що грав за Інтер. Як він відреагував на цю перемогу? Нічого, після гри, мені кажется, таких сильних емоцій не було. Так, звісно, всі довольні були, але от у нас сьогодні тренування була. Сказав, що вже пора забувати ту гру, вона вже в прошлом. У нас вже є наступна, треба к ній підготуватися. Так що ці емоції були, як можна сказати, як один день. Тобі теж дуже приємно, тому що вийшов на заміну, посилив гру, віддав переможний асист. Ти коли віддавав цей асист, усі побігли, знаєш, святкувати, ви забиваєте останні секунди, а ти якось так руки підняв, так стримано відреагував. Такі емоції, вони вроді як і от ходять наружу, і ти оставляєш, і можуть залишатися в себе. От у мене було так, що вони залишились во мені. Звісно, я був щасливий, що ми забили второй і додержали цей счет. А так, конечно, эмоции, ну, все равно, никогда не поймешь, когда как попадется. Или одну игру ты будешь с большими эмоциями бежать как сумасшедший, или как спокойно отреагировать. Ну, асист дуже крутий вийшов, в один дотик ти підійняв голову, подивився, знав, що будеш віддавати в ту зону, да? Та, не глядя дал. Шучу. Конечно, сначала посмотрел, что там вижу, что наш нападающий добегает, и так думаю, буду стрелять сразу в одно касание, и хорошо, что получилось. Зіграти проти, умовно, Златана Ібрагімовича, от цікаво взагалі, який він на полі? От чи відчувається ось ця його, можна сказати, така агресія якась? Чи відчувається, що йому взагалі 40 років? Тому що людина грає на такому топ-рівні, от ти бачив його на полі, можеш трохи розповісти? Ну, я думаю, что он не такой же сильно подвижный, как раньше, может, 10 лет назад. Ну, конечно, это большой человек с большим опытом. И когда он играет, понятно, что команда держится за него, я думаю. А так, ну, для нас не важно, кто там против нас, Ибрагимович или Роналдо или Месси. Мы будем выходить и делать свою работу. Ну, а взагалі людина в 40 років виступає на такому рівні. В тебе тренеру 39, якщо я не помиляюся. Що ти можеш сказати про це взагалі? Як він тримає себе у формі? Ну, я думаю, що він великий професіонал, як і Роналдо, і тому вони стільки тримаються. Але для нас, я думаю, для всіх, це, звісно, великий показник, що 40 років чоловік грає в серії А і грає на високому рівні. На початку нашої розмови ти сказав про те, що арбітр вам трохи допоміг теж. І я так розумію, що це таке. Зараз в серії А скандал, такий можна сказати. Що ти взагалі чув, читав, можливо, пресу, що зараз говорять про цей поєдинок? Тому що реально ці три очки, вони могли б, наприклад, чи два очки, чи ну, один заліковий бал, точніше, Мілану допомогти, наприклад, взяти чемпіонство. Вони зараз борються за чемпіонство. Ну, я читав, да, що
Реф сразу извинился после игры, заплакал, что его поддерживали. Да, понятно, это человеческий фактор, и все люди ошибаются. Так же, как и игроки, так же, как и судьи. Поэтому здесь, ну, одной команде повезло, второй нет. Это такое, это бывает во всех играх. И поэтому ніхто не застрахован от ошибок. Ну, я от читав новини, що, типу, хочуть навіть переграти цей матч. Як ти до цього ставишся? Ні. Такого не буде 100%. Куди? Такого не буде. Ну, вам взагалі-то ж ці три очки дуже допомогли, тому що ви так піднялися трохи в турнірній таблиці. І от один із попередніх матчів якраз проти Дженуа грали теж. Проти Андрія Шевченка. Чи спілкувався ти з ним от останнім часом? Як ти взагалі вважаєш, чому в Андрія Миколаєвича так не вийшло зараз в Дженуа? Ну, я не могу судить. Я общался после игры с Мауро Тассотти, потому что он заменял Андрея Николаевича на тренерской лавке. Общался с ним, понимаю, что им было тяжело и как бы большое давление и со стороны болельщиков, и по игре. Это не очень сильная команда, но все-таки я ему писал, что желаю удачи, конечно. Не хотелось, чтобы с нами удачи, чтобы они нас обыгрывали, но так в остальных играх я желал ему удачи и болел всегда за него. Плохо, что ничего не получилось, но тренерская карьера, я думаю, она такая, как и футбольная, с падениями и со взлетами. Так что я надеюсь, Андрея Николаевича будет следующая возможность, и он добьется своего. Розкажи взагалі про свою роль у команді, які вимоги на тренуваннях, яка різниця між чемпіонатом України і серією А, яка специфіка взагалі тренувань, підготовки, от що ти для себе нового, знаєш, відкрив? В першу чергу, що ти знаєш, що у тебе кожен матч як останній здесь. Там в Україні, ну, можна сказати, що коли граєш Шахтёр і Динамо, і граєш в цих клубах, то ты знаешь, что сейчас выйдем, обыграем и все, и поедем спокойно домой. А здесь ты знаешь, что каждая игра своя история, и все может поменяться, как и выиграть можете, так и проиграть. Нас два раза закрывали уже фанаты на стадионе, так что тяжело, конечно, тяжело, но я рад, что я сюда перешел, и мне кажется, я как расту здесь, потому что в Украине я уже, можно сказать, останавливался. Не было такого сильного прогресса, но сейчас я думаю, ну как я думаю, что я расту. Зона комфорту, по сути, знаєш, начебто в тебе є варіант залишитися, грати в топовому клубі, в чемпіонаті, а можна поїхати, десь себе спробувати, і от ти обрав саме цей шлях. Ти задоволений зараз собою тим, як ти прогресуєш взагалі? Перші два місяці був взагалі не рад, що я переїхав в Італію, тому що це чуть-чуть тяжеле взагалі перебратися з однієї сторони в іншу, а зараз, да, я максимально счастлив, что я здесь, максимально кайфую от футбола, у нас ну, сейчас, да, 5000 только ходят, а так много очень фанатов, и они живут здесь футболом, и это мне самое больше нравится. Ты сказал, что закрывали на стадионе навіть фанаты. Расскажи трохи цю историю. Да. Ну, как, после игры проиграли в кубке, и вот, и не выпускали, пока не пришла вся команда и поговорила с ними, и следующая игра, я думаю, мы сыграли в ничью, и потом выиграли Наполи. Оце культура взагалі уболівальників. Щоб в Україні таке сталося, я не знаю. Ну, цього не може бути. Може, раніше таке було, але зараз такого нету, я думаю, в Україні. Ну, а здесь это, я думаю, що здесь много, якщо хтось проігрує. Також після Дженуа ігроки общали Дженуа з болельщиками, це нормально здесь. Ну, але там все одно, навіть якщо ви навіть програєте, перемагаєте, у вас якась чорна смуга, все одно уболівальники підтримують. Немає такого, що там починають іти зі стадіону на 80-й хвилині, як це, наприклад, там у нас може бути. Ні, у нас такого немає, вони до кінця сидять, бабушки, дедушки, сигаретка на стадіоні, так що вони боліють до кінця, це в них релігія большая. Ну, реально, і там починаючи з дитини і аж до самої старості, люди усіх вікових категорій так футбол взагалі люблять. Да, очень, вони тут дуже люблять футбол, і ти можеш йти, і з тобою сфоткається дуже багато людей, а так бабушки, дедушки, діти, всі, знаєш, всі вони люблять футбол. На вулиці до тебе часто підходять взагалі, впізнають, просять автограф, можливо, сфотографуватися уболівальники? Ну, я так сильно не виходжу, я закрився вдома і все, і вдома проживаю. Слухай, ну в тебе таке місце для проживання взагалі, спокій, не шумно, дуже тихо, мабуть, дуже круто тобі там живеться. Ні, спокійно, я
категорически поменял жизнь. У нас спокойная жизнь с моей девушкой, так что нас все устраивает. Как надо, если надо куда-то выехать, покушать или еще что-то, взяли на машину, сели и поехали. За Украиною сумуєш? Может, чуть-чуть. Які люди італійці? Вони очень спичливі. Період в Аталанті. За 5 або 6 місяців зіграв 3 минути. Є в тебе час стежити за тим, що відбувається от в нашому чемпіонаті? Скандали, інтриги, реклама. Миколенко зараз підвернувся такий шанс. Скажу, що молодець, йому готов побажати. Ну, пасік назад там такий був. Ну, буває все. Коли ти перший раз виходиш за першу команду, і от у тебе мандраж, от це, що ми любимо футбол, за що. За Україною сумуєш? На самом деле нет. За родными своими да, потому что сейчас еще границы закрыли, они не могут сюда прилететь, то хотелось бы их навестить. А за Украиной так в плане жизни, может, чуть-чуть, немного, а в плане футбола нет. А от специфіка менталітету, італійська і от українська взагалі, можеш розповісти трохи, що тебе здивувало? Які люди італійці? Щось незвичайне ти помітив для себе? Ну, які? Я думаю, ну, всі видять, якщо смотрять ігри і Шахтера, і ігри італійської серії А, то вони дуже спичливі. Вони віддаються ігрі максимально. От, тренера так точно, ігроки то же самое, что они бывают спыльчивые. И вообще люди сами. Но здесь больше открытые, но от Бергамо больше закрытые и тоже спыльчивые. Можешь трохи розповісти теж про свій період в Аталанті? Як ти вважаєш, чому не вийшло? Чи, можливо, навіть на краще, що ти поїхав, знаєш, в Спецію грати і мати ігровий час, а не там сидіти, наприклад, на заміні? Для тебе це, мабуть, взагалі дуже добре вийшло в плані оренди. Ну, в первую очередь, да, здесь я рад, потому что я за 5 или 6 месяцев сыграл 3 минуты, можно сказать. И, конечно, когда ты считаешь себя футболистом, ты хочешь играть. Я, по сути, только тренировался, я никого ничего не виню. Я поехал в другой клуб показывать, что я могу играть в футбол и могу возвратиться в Аталанту. Скажи, допомагало те, що Руслан Маліновський, от Віталій, одразу перший час адаптуватися? Мабуть, дуже круто мати людину, яка тобі все буде підказувати. Дуже круто. Я думаю, якщо б не Руслан і Роксана, то багато проблем було. А так вони нам підказували перші 2 місяці, 3 місяці життя Віталії, підказували всякі моменти, бытові і не тільки. И поэтому я им очень благодарен. И, конечно, это, наверное, счастье, чтобы приехать в какой-то клуб, и у тебя есть тот человек, который разговаривает на твоем языке и с твоей стороны. Як в тебе, до речі, італійську підтягнув? По футбольному, да, уже по футбольному все нормально. Вот по бытовым вопросам еще могут быть какие-то нюансы, что не знаю слова или еще что-то. Ну, в футболі, по суті, мабуть, легше, так? Ти на тренуванні знаєш якісь ключові слова, які тобі треба розуміти, підказувати, ось і все, по суті, так? Ну, да, ти отак учиш, ти слушаєш ребят, якщо якесь слово не зрозумів, то спрашиваєш на англійському, і потім запам'ятаєш, що це воно означає вот це, і продовжуєш так. Если каждый день разговаривать на итальянском с ребятами, которые итальянцы, то оно быстро учится. Ну от Руслан Маліновський нещодавно інтерв'ю давав, ну в нього італійська просто топ. Ти можеш так сказати декілька фраз поспіль, одразу щось вигадати, так сходу, знаєш? Ну смотри, спочатку треба подумати, яке воно предложення, а потім вже можу сказать, но, конечно, еще чуть-чуть стесняюсь, потому что все-таки есть ошибки. Когда вот один на один, как с тобой, то да, не стесняюсь. А когда камеры уже включаются, то тяжело. Зараз, от після цієї перемоги над Міланом, взагалі увага преси в Італії до вашої команди, можливо, до твоїх партнерів по команді, до тебе. Ця увага збільшилася взагалі? Чесно, я не знаю. Я как-то не сильно даже обращав на это внимание. Я почитал наши новости украинские и все, и после этого уехал на день рождения к своей девушке. И после этого ничего не читал. От украинский футбол. Є в тебе час стежити за тим, що відбувається от в нашому чемпіонаті? Ну, я больше смотрю игры, все смотрю Шахтера. А если следить за чемпионатом Украины, то... Извините. Если следить за чемпионатом Украины, то... Слежу, кто на каком месте и что там случается.
скандали, інтриги, реклама. Ну це завжди найцікавіше, знаєш. Про Шахтар. Да-да-да. Про Шахтар, твій відхід з Шахтаря, ти для себе як оцінюєш? Зараз в тебе був найоптимальніший час, аби покинути УПЛ, покинути Шахтар, от конкретно в твоєму віці? Чи можна було раніше поїхати? Я думаю, Ні, я думаю, що я не переждав і, знаєте, і як не рано уїхав. Да, можна раніше, які гравці хочуть раніше уїхати, можна раніше уїжджати. Але я думаю, со всеми факторами, то это лучшее время, чтобы я уехал был. Ну, в каждом по-різному. Бачиш, у Миколенка зараз підвернувся такий шанс, и він поїхав грати в АПЛ. Це теж дуже круто в такому молодшому віці. Да, это... Я желаю ему удачи, я видел его первые две игры, и скажу, что он молодец, и могу только пожелать ему удачи. Ну, пасик назад там такий був. Ну, бывает, кстати, футбол. Знаєш, особливо після УПЛ, напевно, дуже складно ще адаптуватись до того, що трибуни заповнені, постійний тиск, уболівальники кричать, тому що у нас, ну, люди не так ходять на футбол. Як я зрозумів, що, да. Конечно, в этом плані, я когда первый раз приехал сюда в Специю, помню, уже с фанатами играли, то у меня аж, знаешь, как... Когда ты первый раз выходишь за первую команду, и вот у тебя мандраж, и у меня то же самое было вроде уже 25 лет, и, но все равно у меня случился мандраж, когда полный стадион нахуй. Ну потом уже вышел, уже стало легче, так? Да, да, конечно. Когда оно уже начинаешь играть, то оно уже забываешь об этом. Ну а так, когда выходишь на разминку, понимаешь, что вот это, что мы любим футбол, за что. И поэтому... Так случилось. Емоції, так? Коли, знаєш, мурашки навіть по тілу можуть піти від того, що на стадіоні відбувається. Так, да. Це... да, 100%. Коли гімн Ліги Чемпіонів, наприклад, грає наживо. Це, мабуть, теж мрія кожного футболіста. Ну, я думаю, що так. Да. Ну, там, коли граєш одну-дві гри, вже забуваєш гімн Ліги Чемпіонів. Ну, зараз треба вилажуватися. Так що... Аталанта і Спеція, дві команди серії А. Можеш розказати, чим відрізняється взагалі тренувальний процес, наскільки різні тренери, різний підхід? От ти і там тренувався, і зараз в Спеції. Що ти помітив для себе, які відмінності? Ну, давай почнемо з того, що Аталанта вкладають хороші гроші, вони борються за попадання в Лігу Чемпіонів і за перші місця в серії А. А Специя — это, можно сказать, маленький клуб, не такой грандиозный. Но тут, конечно, нету таких звезд, и тут, мне кажется, коллектив более сплоченный, чем в Аталанте. Потому что в Аталанте все-таки уже личности футболисты, а здесь как один кулак работают все один за другом. В Аталанті Руслан Малиновський, він дуже круту статистику показує за Аталанту. Можна сказати, що він один з лідерів у роздягальні? Чи все-таки є футболісти, які більше беруть на себе ініціативу і командний дух конкретно на них уже лежить? Я можу сказати, що Руслан один із лідерів на полі. В роздівалці я останній, не знаю, скільки, 5 місяців вже не знаю, як там у них в роздівалці діла. Но, звісно, він має своє слово, я думаю. Зараз в тебе у Спеції, як взагалі взаємовідносини із партнерами по команді? Там є футболісти, люди, з якими ти, ну, прям дружиш або спілкуєшся дуже тісно? Як переходити і не шукати собі друзів? Це вже можна сказати, що ти там вже сядеш десь на лавочці і будеш сам один. Так, звісно, тут хороша команда, хороші дружелюбні ребята. І за це я благодарен, що вони прийняли мене в команду. І більше всього зараз дружу там. Хорвати, болгарин і один з Голландії. Розкажи трохи про Тіаго Моту, про його специфіку взагалі роботи. От ти з ним спілкуєшся, що це за людина? Це молодий, амбітний тренер. Які у нього взагалі прийоми, методи? Можливо, ти щось для себе виокремив? Молодий тренер, звісно ж, росте, як і всі футболісти. Він росте вже на тренерському мостику, а ми возле нього, як футболісти, хочемо теж рости. Это очень интересный тренер. У нас всегда под каждую игру своя тактика, свои какие-то правила. И, конечно, работа с ним – это удовольствие. Ты відчуваєш для себе, что ты спрогресував в плане розуміння футболу, в тактичному плане, что ты для себе щось нове знайшов? Я думаю, что да, потому что и тут и приходится и обороняться, и атаковать, и очень много чего. И это мы отрабатываем каждый день на тренировках. И я думаю, что я все-таки взял
з цього періоду дуже багато. Ти говорив, згадував за Шахтар, за Роберто Дедзербі. Як тобі взагалі його робота в команді? Тому що я був на деяких тренуваннях Шахтаря. Ну і ось цей італійський темперамент, знаєш, експресивність, ось ця, вона просто всюди. Я думаю, вона дуже допомагає, знаєш, от у роздягальні. Те, як він заводить команду. Ну от моє мнення, все одно, кожен тренер – це психолог. І він має розуміти, як завести команду і як її розслабити. И, конечно же, то, что тренер может быть где-то горячий, то это в какой-то игре и помогает очень сильно. Тиаго Мота может так завестись? Ну, бывает, я же говорю, бывают моменты, что где-то надо расслабить, успокоиться, а бывают моменты, что как надо дать, так что бывает и такое. Друзі, як вам виступи Віктора Коваленка? Діліться у коментарях, які перспективи у нашого українського футболіста в Італії. Залітайте у коменти і пишіть. Ну, а я вам нагадую, що наші друзі з компанії Polymatch мають для вас акцію «Забий Ігорю Циганику» та отримай 300 гривень фрібетами. Її ви можете знайти за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео. Якщо вам сподобалося, обов'язково ставте вподобайки. Не забувайте про підписку. Мене звати Олександр Мельничанко. Дякую вам за перегляд. Ну і до нових зустрічей. Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Футбол Хаб і безкоштовно дивитися всі домашні матчі Динамо, Зорі і Дніпра-1. Футбол Хаб – твій зв'язок з футболом.